Інструктаж змінної безпеки для тернополян проводить сапер групи піротехнічних робіт Дмитро Хомич. Послухати правила поводження з вибухонебезпечними предметами прийшов 10-річний Арсен Сніжок. Розповідає, про що дізнався. Треба спочатку відійти на безпечне відстань, подзвонити в 101, ніякому разі не фоткати, не підходити ближче 10 метрів до них і все, і чекати, поки приїдуть сапери. 10-річний Віталій Павук приміряє спорядження, яке сапери використовують під час знешкодження боєприпасів. Каже, хоче відчути себе рятувальником. Бронежилет важкий трішки, тримати його можна на собі. Мене вразило сьогодні, що я побачив багато збройних снаряджень, побачив металошукачі, міношукачі, побачив міни і багато різновидів гранат і снарядів. Якщо я знайду щось, то перше я відійду на безпечну відстань, подзвоню до мами, а мама вже рятувальникам. Акцію «Мінна безпека» організували, щоб навчити людей, як поводитися з вибухонебезпечними предметами, розповів керівник навчального центру служби цивільного захисту Юрій Григорович. Будь-який підозрілий предмет вже є вибухонебезпечним, особливо на сьогоднішній день, коли наша держава перебуває в умовах війни. Які ж заходи основні повинен знати кожен? Це, в першу чергу, це те, що при виявленні підозрілого предмету, вважати його небезпечним, повідомити, якщо це дитина, повідомити дорослих, якщо ж це старша людина, повідомити це або Державну службу надзвичайної ситуації, або поліцію, за можливості огородити місце знахідки і викликати рятувальну службу. Любов Гадомська, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.